зараз в Миколаєві залишилось в живих всього 9 в'язнів німецьких концентраційних таборів. Одна з них – Олена Михайлівна Бондарева. Вона потрапила до табору ще у 21 рік. В її мові і досі зустрічаються німецькі слова. Де ти на мене? Я сіла. Warum nicht arbeiten в Германії? Чому ти не хочеш працювати в Германії, він мені говорить. Зараз жінці вже 96 років. Коли почалась війна, вона жила у Феодосії та допомагала тилу. Работала і бухгалтером. Начисления делали на крейсера, на пароходи, які проходили воєнні тральщики, їх питання. Вони у нас отримали пайки на своє кількість своїх составів, їхнього составу. Поки одного разу її не забрали у гестапо по підозрі в допомозі партизанам. Хто ти така? Я говорю, комсомолка. Я не могла це скрити, тому що до мене вже все знали. Вони навіть раз прислали, значить, хто-то донес. Ну, а хто донес, хто знає їх. Ну, чи почали мене розпрашувати все. Ти поїдеш в лагерь і будеш там працювати, в Германії, кричить на мене, розумієте? І відпустив. Ну, не пройшло кілька годин, як мене прийшли арештували. Так, у 1942 році Олену Михайлівну відправили до Німеччини. Мене взяли на завод. Ну, я узнала через дівчинок, що це завод воєнний. Я думаю, ні, уж позвольте, я не буду працювати. Я почала, як можна було, я обманувала їх. Це неділя тягнулася. Я все говорила, що у мене больне горло, що я не можу, я лежу. Але з тодішньою німецькою владою не можна було загравати. За саботаж роботи Олена потрапляє до в'язниці в Нюрнберзі. Там вона провела декілька місяців в одиночній камері як політв'язень, а потім Равенсбрюк. Равенсбрюк – концентраційний табір Третього Рейху. Знаходився у північно-східній частині Німеччини в 90 кілометрах від Берліну. Існував з 1939 по 1945 рік. Це один з найбільших жіночих таборів нацистів. Кількість ув'язнених за всю історію – понад 130 тисяч осіб. З них, за різними оцінками, загинуло від 50 до 92 тисяч. Підіймали нас 5 часов утра на пель. Ми всі становились, всі 20 скільки із бараків, де всі арештовані, всі пересчитували. Щоб сошовся, мол, хто убіжав, або хто там, що-то, ну, вони перевіряли. Ми по 2 часа стояли, лил дождик ми п'ємо. Тільки кончився дождик, вони нам надали, принесли кушати. А що вони принесли, я вам зараз скажу. Бак гарячої води, вони говорять, це кофе. Ну, ви самі можете представити, можуть заключеним дати кофе. Там коричнева вода була і все, ну, ми вважали, що це кофе, вони вважали. І хліб ділили на по-бетрибовської, значить, буханка на скільки-то чоловік. Ось така здорова їжа мала допомогти укладати німецькі дороги камінцями на спеціальній машині. Треба було тримати руль і потихонечку сипати, щоб потихонечку все розходилося. Ну, я, звісно, не удержалась. Руки мені були холодні, я не встала. Я відкрила одразу, і мені все висипалося. Як вона підбіжала, як давай мене бити, ти швайнерай на мене кричить. Що ти зробила? Тепер беру руками і розвесись так, сама розкидувай. Я, ви вірите, руки вже не чую, я руки вже не чувствую, тому що я замерзла сильно, во-первых. Довго стояли, холодно. Декабрі місяці, що ви шутите? Також давали переварені та зіпсовані брукву та шпінат. Вечері не було. Спали з відкритими вікнами навіть взимку. Він же сказав комендант, що це не санаторія. Це вам концентраційний лагер, і дуже мало вмирають людей. Він ще вважав, під стільки людей вмирають, а йому все мало було під літаку такому. Ну, от так я строїла цю дорогу. Але попри все, Олені Михайлівні вдалося вижити. У 1945 році, коли до Берліна прийшла Червона армія, її та тисячі інших жінок було звільнено. Саме в Німеччині вона познайомилась із майбутнім чоловіком, з яким прожила весь вік. Двоє дітей, онуки і зараз вже правнуки наповнюють життя жінки. А вижити у таборі, за словами колишньої полонянки, їй допомогли сила волі, віра та надія –